Вступив у військовий ліцей та закінчив його з відзнакою Павло Жук. Так доводив батькам-вчителям свою самостійність, розповідає батько Анатолій Жук. Після ліцею Павло отримав педагогічну освіту та 4 роки працював учителем інформатики у навчально-виховному комплексі номер 4. У 2020-му Павло Жук залишив вчителювання і пішов боронити Україну. 20-го року, десь січня місяця, він все був на передовій. Він Луганська область, Краматорськ звільняли вони, Донецька область. Анатолій Жук розповідає, його син продовжив захищати Україну і під час повномасштабного вторгнення. Про останній бій батькові повідомили побратими. Сказали, що ваш син – герой, він їхав на БМП на першій машині, він сказав механіку водієві. Сказав, що він повернув БМП, повернув поперек дороги, щоб перегородити шлях рашистам, щоб наші могли відступити. Ім'я Павла Жука матиме навчальний заклад, в якому він учителював. Ім'я Назара Макаренка присвоюють загальноосвітній школі номер 6, де він навчався, яким був, згадує однокласниця. Це завжди була душа компанії, людина, яка завжди всіх підтримувала, всіх збирала, навіть після школи гуртувала. Надзвичайно добрий, чуйний. Він закінчив 11 класів, надалі він пішов по спорту. Юлія Ворона показує класну кімнату, де Назар навчався у початковій школі. Після повномасштабного вторгнення став на захист України. Службу ніс також разом з батьком. За декілька днів до його загибелі в групу від нашого класного керівника ми отримали відео, де вони були всі в бібліотеці. Це було таке останнє відео від Назара, де він передавав нам всім привіт. За словами Ольги Кшановської, відповідно до рішення сесії міської ради, обидва навчальні заклади отримають нові назви з 1 вересня і водночас набудуть статусу ліцеїв. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.